Ми вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва. Вітаю нашого гостя Тарас Загородній, відомий український політолог. З нами буде на зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні. Доброго дня, героям слава. Я навіть не знаю, з чого розпочати, тому що цей тиждень перед різдвяний, перед новорічний, завжди є можливість нам підбити певні підсумки року, що минає. Для вас в вашому політологічному параді. Визначіть три найважливіші події, які можуть позначитися і на новий політичний рік. Зараз все навколо війни все рівно крутиться. На мій погляд, найбільш значущим, що потребує наша держава, це отримання, тобто наша держава потрібна такі парасолька безпеки. Нам потрібно це від ЄС, нам потрібно від Сполучених Штатів Америки і так далі. Я тут бачу позитивне зрушення в цьому питанні, тому що на саміті в Вільнюсі було обіцяно, принаймні, так звані гарантії безпеки. Ну, це не гарантії безпеки, а гарантії допомоги військової Україні. Тобто це кожна країна зобов'язується допомагати Україні в довгостроковому періоді. І це дуже добре, тому що і ми бачимо вже практичну реалізацію. От нещодавно було теж повідомлення в британській пресі, що першою країною, яка підпише подібне щось, це буде Британія. Десятирічна зобов'язання щодо допомоги. Британія буде візьме на себе фокус в першу чергу забезпечення безпеки в Чорному морі, і це дуже добре. А далі ми бачили, що від країн ЄС теж є рухи, які дозволяють припускати, що там це ж те питання рухається, і це дуже добре. Єдине, що мені не подобається, що там поки що серед тих країн, які договори будуть підписані, поки що немає Польщі, тому що Польща – це ключова країна в даному випадку, особливо в Європі. Тобто ми на цьому повинні сфокусуватися і це добуватися, тому що ці такі гарантії допомоги Україні, вони дуже важливі. І нам в першу чергу потрібна не обіцянка коли-небудь вступити в ЄС. Це може і через 10 років, може і через 15 років, невідомо коли. А ось саме гарантії оцей допомоги Україні. Це дуже добре в дійсності, тому що це означає, що Захід відкриває можливості для України, для того, щоб Україна заповзла, я б сказав, під ці гарантії безпеки, щоб отримувати в першу чергу військову допомогу з конкретними зобов'язаннями. І це в дійсності от ключове те, що я побачив у цьому році, тому що до цього були різні там обіцянки, НАТО, не НАТО. Ну, я не вірю, що поки не буде кордону 91-го року, Україна вступить в НАТО, але якщо будуть такі гарантії безпеки, це вже дуже добре буде для України на даному етапі, тому що це конкретні зобов'язання конкретної країни. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, що, незважаючи на скепсис, який теж продукується деякими західними виданнями, з одним збігом обставин, статті, в яких пишуть люди з російськими прізвищами, що все провалилося, Україна нічого не здобула і так далі. В дійсності це не так. Головним успіхом, я вважаю, це те, що Україна змогла фактично загнати Чорноморський флот Російської Федерації в Новоросійськ. Завдяки тому, що самі взяли в руки власну безпеку. Ну, от СБУ наштампувало дронів спочатку «Морський малюк», зараз вони презентували вже «Мамай». Ну, там ще до цього показувало, що буде ще підводний дрон з поетичною назвою «Марічка», який дозволяє фактично нівелювати значення Чорноморського флоту. Ну, от буквально сьогодні вранці ми бачимо, що щось вже прилетіло досить гучно в великий десантний корабель «Новочеркасськ» в Феодосії. А тут мені взагалі підозра, що щось вже в Україні літає, те, що говорять, що нам не дають, але точно, знаєте, як в тому анекдоті,
коли онук запитує діда, запитує дід, скажи, будь ласка, у тебе є пістолет? Ну, це після, там, на заході України, у тебе є пістолет? Після Другої світової війни, говорить, ні, пістолета немає. А кулемет? Ні, кулемета теж немає. А танк у тебе є? От чого нема, того нема. Так, от тут в даному випадку є гарні ознаки, те, що в першу чергу літаки F-16, а в Україну все ж таки і дуже ймовірно вже надійдуть вже до нового року, можливо, вони вже є, тому що щось часто почали падати літаки сучасні російські. Далі ми бачимо, що незважаючи на те, що українці часто лають свою державу, що вона погана, що все погано, все наскрізь корумповане і так далі, все ж таки наші західні партнери не вважають, що у нас зовсім не дієздатна держава, інакше б Україні не надавали, збільшувалося, точніше, надання систем ППО, сучасних систем ППО. Ну от Петріоти, які все більше і більше з'являються в Україні, ну я вам скажу, це надаються досить перевіреним союзникам. І це дуже добре в дійсності, і ми вже бачимо, до речі, результати. Після того, як, от зверніть увагу, що от з Чорного моря все менше і менше ударів калібрами. Пам'ятаєте, минулий рік вони з Чорного моря били і з всіх боків, а тепер з Чорного моря щось нічого не літає. Знову таки результат того, що працюють разом і спецслужби, і працюють разом армія. І сподіваюся, що при наявності вже повітряної підтримки шанси Україні вистояти в цій війні різко зростають. Thank you.